кожен депутат звітував, казав, що вже зроблено за той чи інший період часу. Я хочу ці стандарти запровадити, я хочу, щоб це стало нормою, коли депутат після виборів приїздить до кожного населеного пункту, коли депутат звітує до своїх виборців за ті справи, які він вже зробив, за ті справи, які він обіцяв зробити в своїй передвиборчій програмі, і що він може сказати за виконання цієї програми. Отже, роботу я обіцяв робити по чотирьох основних напрямках. Це були, в першу чергу, розповсюдження і на поширення на Бершицький район програми з освітою вулиць. Це відміна пілотного проєкту медичної реформи, яка принаймні в тих її пунктах, де вона є безглуздою і шкідливою нею. Це питання і початок вирішення питань дорожнього та транспортного зв'язку. Це робота в освітній і культурній сфері. В першу чергу хочу сказати, що як депутат обласної ради я одразу ж на першій сесії вступив до депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», як і обіцяв зробити. Зараз я є членом бюджетної комісії, працюю в бюджетній комісії. Мої враження від перших трьох сесій обласної ради, які відбулися за ці 100 днів моєї роботи. Знаєте, дійсно, часто, коли депутатам роздаються проекти чи тих чи інших рішень, тих чи інших питань, які треба розглядати, це інколи трапляється навіть за декілька хвилин до самого голосування. В такий спосіб дуже складно, виважено, ретельно вивчити це питання і проголосувати.